So, Good luck. Okay. oh, you're ready to start. You're ready to start. Ah, okay. Good Okay. morning, Ukraine. Доброго ранку, Доброго ранку Україно! всім. I'm hoping everybody there is doing just fine. You know, Сподіваюся, що у всіх все добре. the Все sun is чудово. going. The sun is coming your way. It rose in the east, so I have sunshine this morning already now, and you're going to get it in about an hour. I know it's starting to be a little bit light there, but you're going to get more. So sunshine's coming your way today, okay? So look forward to that. Як ви всі знаєте, сонце сходить на востокі, на сході. Відповідно, в мене сонце вже сяє дуже сильно. Скоро це сонце дійде до вас, і я навіть впевнений, що ви отримаєте навіть більше сонячного сяєва, ніж я отримав його тут. Чудово. So, thank you very much for inviting me today, and I'm looking forward to today's presentation. Дуже дякую за те, що запросили, і я з великою честю буду сьогодні приймати участь в цьому ефірі. Так, Романе, ми зараз почнемо, а потім Майлко продовжить. Michael, we start to speak with our guests and then you continue, okay? No problem. Go right ahead. Thank Супер. you. Всім доброго дня. І сьогодні у нас офіційна така заява, що наш лінивий сніданок стає міжнародним. Тому вітаємо нашого гостя. У нас і сам гость англійськомовний, і в нас Роман допомагає. Дякуємо Роману. Тому з сьогоднішнього дня, будь ласка, долучайтеся, запрошуйте ще своїх друзів з інших країн. Будемо створювати саме міжнародну спільноту лінивих сніданків. І я не буду довго затримувати час, бо сьогодні у нас насичений буде ефір, купа буде цікавих інсайтів, бо Майклу є насправді чим поділитися. У нього великий досвід. Передаю слово, будь ласка, Ольга. Друзі, я вас вітаю. Ну, я радо повторилася за Максимом. Це дійсно для нас сьогодні великий день. На початку ніхто навіть не мріяв і не думав, що таке може з нами статися, що ми перейдемо нарешті в міжнародний формат. Бачите, на сьогодні вже кордони всі стерті, і це абсолютний факт. І ви сьогодні є свідками того, як ліниві сніданки перейшли на новий рівень. SpaceX не запустив свою ракету, але ми сьогодні вийшли в інший космічний простір лінивих сніданків без меж і кордонів. Тому, будь ласка, покажіть нашому гостю сьогодні всю нашу запальну з вами атмосферу, яку ми натренували за стільки сніданків. Ми вже вміємо задавати питання, вміємо лайкати, вміємо вітатися і вміємо підтримувати цю атмосферу. Давайте продемонструємо її ширше, ніж навіть вже кордони нашої з вами держави. І я вам бажаю сьогодні надзвичайного ранку. Я вас вітаю з міста Рівного. Я також сьогодні не вдома, ви не бачите моїх звичних картинок. І я передаю з задоволенням вітання Світлані, тому що ми сьогодні всі святкуємо цей наш з вами такий міжнародний сніданок. І Світлана нам більш детально розкаже, хто ж сьогодні у нас в гостях. Доброго ранку, друзі. Я не перестаю говорити про те, що наше оточення – це наша сила, яка нас підсилює і робить кожного дня все сильніше і активніше. Я дуже дякую Роману. Він восени минулого року запросив мене на тренінг від Майкла Вердера про лін-лідерство. І я була настільки вражена цією людиною, що ми не могли не запропонувати Роману розглянути таку можливість і запросити Майкла до нас в Україну, хоч і віртуально, але все одно, друзі, він зараз з нами. Тому маю честь представити сьогодні Майкла і розповісти про нього. Ми сьогодні будемо говорити про лін-інструменти для швидкої реанімації вашого бізнесу після карантину. Майкл – один із найвідоміших консультантів та тренерів на теренах країн СНД та Азії, член American Social of Quality, визнаний експерт з лідерства та управління змінами, колишній президент Leadership Excellence International, старший лін-тренер в Малайзії, а саме в Expertise Worldwide, старший радник і тренер з питань лін та розвитку навиків лідерства, автор книги з методології Keynote Speaker і міжнародних конференцій.
ветеран армії США. Та багато всього іншого можна про нього розповісти. Майкл має більш ніж 40 років, друзі, 40 років практичного досвіду впровадження принципів Lean Technology and Leadership. Включно 22 роки наставник, коуч, викладає консалтинговий досвід в 15 різних країн світу. Уявляєте? Майкл реалізував сотні проєктів майже у всіх галузях важкої та легкого виробництва, меблевої галузі, сфери обслуговування, логістики, банківського сектору. Майкл вірить, що лише ваше відношення визначає рішення вашої висоти та називає себе каталізатором ваших успішних дій та лідером дій. Поговоримо ми сьогодні, як використовувати Lean-інструменти для швидкої реанімації бізнесу, актуалізація навичок ваших працівників та спланувати як план розвитку необхідних прогалин у вас в бізнесі. Переглянемо ваш потік створення цінностей для потенційних можливостей швидкого покращення. Розвинути необхідні навички динамічного лідерства, оптимізація вашого ланцюжка постачання, як використовувати лін-переваги для швидкого перезавантаження своїх процесів, а також забезпечити відповідальність новим вимогам безпеки. Друзі, у нас сьогодні ефір буде тривати 1,5 години. Тож, будь ласка, приготуйте свої блокноти, гарний настрій і поїхали. І, будь ласка, залайкайте нашого сьогоднішнього зіркового міжнародного гостя Майкла Вердера. Hello, Mike. Good morning, good morning, good morning. Доброго ранку, everybody. Доброго ранку усім. Thank you, Roman. I'm going to speak in English today, and Roman's going to translate for me. So as I speak, you may hear it twice if you know English. You hear it once from me, and you hear it once from Roman. Сьогодні я буду спілкуватися англійською, Роман буде перекладати на українську мову. І відповідно для тих із вас, хто володіє англійською мовою, є унікальна можливість почути мене двічі. I'll try to speak so that you're not bored and don't fall asleep during this hour and a half. Спробую побудувати нашу розмову таким чином, щоб ви не заснули під час мого виступу. So in order to do that, I'm going to talk about 3 different subjects. І для цього я буду спілкуватися з вами на 3 різні теми. I'm going to start off about talking a little bit about crisis management and what you need to do as a mid-level leader in crisis management. Ми будемо з вами говорити про те, як управляти кризами, кризис менеджмент, і як керівники вищого і середнього рівня мають справлятися з цією кризою. And then I'm going to talk about how lean tools can be used in crisis management to help you recover. Поговоримо про те, як лін-інструменти можуть допомогти вам в кризовому менеджменті. And then the third thing I'm going to talk about is you as a mid-level leader, what do you need to do to help the people when they go back to work and they restart again? І поговоримо про вас, як про лідерів вищого і середнього рівня, про те, як ви саме конкретно можете допомогти своїм працівникам повернутися до нормальної роботи. And hopefully by the time we get to the end, you're going to see that all 3 of these are tied in together in something new that I'm now developing or have developed and going to be teaching, something called Lean Crisis Management. І так, як я запланував, ми разом з вами дійдемо під кінець нашої розмови до розуміння того, що як усі ці 3 теми об'єднуються разом, як вони працюють разом, і як це можна використовувати як підхід, який я назвав кризовий менеджмент в стилі Lean. You know, how many months or years have you spent trying to learn Lean? Скажіть, будь ласка, як багато часу ви впроваджуєте Lean? Місяці, роки, дні? A long time, right? Ну, я сподіваюся, що багато з вас уже досить довго це практикує. So now as the crisis is here and you're going to go back and restart, why not use those same lean tools to restart? І зараз, коли настала криза, і вам потрібно повернутися назад і почати багато процесів заново, чому б знову ж не почати їх з використанням Lean-інструментів? You don't need to learn new tools. You just need to learn how to use those tools differently. Вам не потрібно вивчати нові інструменти, вам просто потрібно навчитися використовувати відомі інструменти по-новому. So don't try and reinvent the wheel. Just use the wheel for a different purpose.
Я вас дуже заохочую. Не потрібно заново винаходити колесо. Просто потрібно колесо використати по-іншому. Okay. The first thing I'm going to be talking about is crisis management. Перша тема нашої розмови – це кризовий менеджмент. You need to enable my screen so I can show slides. Who's ever got the control? Світлана, включіть, будь ласка, дозвіл для Майкла, щоб він міг запустити слайди. Майкл дуже добре підготувався. Большое спасибо. Дякую. Okay. This is a thing that I developed in January and February. It's based on my 26 years in the military, because in the military we had a lot of crises we had to handle. Цей підхід, про який я буду сьогодні вам розповідати, розроблений мною на основі мого досвіду, який я отримав за багато десятків років мого життя. І в першу чергу, дякуючи моїй службі в армії. Оскільки в армії ви завжди повинні бути готові до будь-якої кризи. And when I started working on it, I realized that the lean tools fit in here very well. І коли я почав з цим працювати, я зрозумів, що лін-інструменти якраз підходять тут. I'm going to talk about at first when you have a crisis. It doesn't matter if it's a coronavirus or any other kind of crisis your company has. Я буду зараз говорити взагалі про кризу. Немає значення, чи це у нас коронавірус, чи якась інша криза настала. If you are the leader and you are the person responsible, there's 4 steps that you need to take immediately. Якщо ви є лідером своєї організації, своєї команди, то є 4 чітких кроки, які ви маєте негайно задіяти для того, щоб взяти ситуацію під контроль. The first thing you're going to have to do is you're going to have to admit that you have a problem. В першу чергу ви маєте визнати, що є проблема. You know, many people, when they have a serious problem, something happens to them or something happens to their company, initially they're in shock. Дуже багато людей, коли потрапляють в кризову ситуацію, вони зацепеніють і не знають, що робити. And they don't want to admit that they really have a problem. Вони перебувають в шоковому стані і не хочуть визнавати про те, що настала проблема і їм потрібна допомога. They think if they don't admit there's a problem, that the problem is just going to automatically go away. Їм здається, що якщо вдавати, що проблеми не існує, то проблема сама собою десь зникне. And it won't. It's there to stay. Будьте впевнені, вона нікуди не дінеться. Вона залишиться з вами. So you have to admit you have a problem first. Перше, ви маєте визнати про те, що проблема існує. The second thing you need to do is, as a leader, you need to be out front. You need to be visible. Друга річ, яку ви маєте зробити як лідер, ви маєте бути попереду. Всі мають бачити вас. Your workers, your team members, they want to come to you and they want to see your face and they want to hear your words. Ваші працівники, коли приходять до вас, вони хочуть бачити вас, вони хочуть чути ваші слова. They want to know that you know there's a crisis and you're going to do something about it. Для них є життєво необхідним знати про те, що ви як лідер знаєте, і у вас є чіткий план, що потрібно робити в даній кризі. You know, frequently those workers come to you and the leader has a blank look on their face, or the leader says, I don't know what to do. І дуже часто, коли такі працівники приходять до своїх керівників, то їм кажуть, я не знаю, що робити. У них самих такі ж самі питання. Just think about it yourself. Do you really want your leader to not know what to do in a situation? You turn to them for help. А тепер уявіть себе на їхньому місці. Ви приходите до свого керівника, а він не знає, що робити. Він не може вам допомогти. Ви хотіли б бути в такій ситуації? So they need to be visible. They need to be reachable so you can see them and talk to them. Тому ви завжди повинні бути разом з вашими працівниками. Ви завжди повинні бути на видному місці. Ви завжди повинні спілкуватися з ними. Now, when a crisis occurs in your company, you may have some people at home and some people at work. І коли настає така криза, наприклад, як зараз, деякі люди можуть знаходитися вдома, деякі люди можуть бути на роботі. Or in the case of this coronavirus, we sent most of our people home. А у випадку з коронавірусом більшість наших працівників ми відправили додому. What do those people who are at home thinking about work, what do they really need? Як ви думаєте, що ті люди, які знаходяться вдома під час кризи, під час цього карантину, що вони думають про роботу? Що їм потрібно? They need a communications line. Їм потрібен чіткий канал комунікації. They need a security line.
Їм потрібен канал, який буде забезпечувати їм безпеку. They need a phone number or a place they can call 24/7 to ask questions. У них має бути номер телефону, на який вони можуть звернутися 24/7 і задати ті питання, які їх турбують. They're away from work. They don't know what's going on there at the building. А вони сидять вдома, вони не знають, що відбувається на роботі, вони не знають, що відбувається в навколишньому світі. They hear a lot of rumors on television and radio. They hear a lot of rumors. А з усіх шпаринок, з телевізора, з соціальних мереж вони чують багато різних слухів. They need somewhere where they can call and get the truth. Їм потрібне місце, їм потрібен канал, з якого вони можуть отримати правдиву інформацію. A single phone number Один номер телефону, with multiple people answering it. В якому багато людей можуть надати відповідь. And so that they can tell these people who are calling in what is really going on, what is the real truth. Де вони можуть задати запитання, і де люди можуть їм надати інформацію про те, що дійсно відбувається, де вони можуть дізнатися правду. That's what those people want. They want that connection. Це те, що людям необхідно. Люди хочуть відчувати, що вони на зв'язку. If you're a team leader and you've got a few people on your team, якщо ви є лідером команди, якщо у вас є багато людей в вашій команді, you need to be calling them every day or every other day and making contact with them. Ви повинні спілкуватися з ними кожного дня. Ви кожен день повинні підтримувати з ними контакт. They need somebody to talk to. Їм потрібно мати можливість з кимось спілкуватися. If they're workmates or colleagues from work, they can call each other, but they also need to talk to the leader. Звичайно, вони можуть спілкуватися зі своїми колегами по роботі, але в першу чергу їм потрібна можливість спілкуватися з керівником, з лідером своєї команди. Now, the next thing you need to do, Наступна річ, яку вам потрібно робити. as a leader, you need to be demonstrating eternal optimism. Як лідер, ви маєте випромінювати беззаперечний оптимізм. If the sun's not shining, you have to tell them the sun will shine again. Якщо сонце не буде світити, ви повинні їм сказати, що сонце обов'язково зійде і буде світити, а поки що сяйте самі. You need to tell the employees, we will rebuild the company. Ви повинні доносити до своїх працівників, що ви відновите компанію, ви піднімете її з пепелу. There will be a job for you. І для вас там дуже велика робота. We will survive this, and together we will succeed in the future. Тому що ми переможемо цю кризу, ми переживемо цю ситуацію, і попереду на нас чекає успіх. The worst thing you can do Найгірша річ, яку ви можете зробити, is to get in front of your workers and tell them how bad it is. це те вийти перед вашими працівниками і сказати, що все погано, все пропало. They know how bad it is already. Вони вже і так знають, що все погано. You don't need to tell them that. Не потрібно їм про це ще раз нагадати і підтвердити. They want to hear how the future is going to be better. Вони хочуть чути про те, що в майбутньому буде краще, і ви знаєте, як це зробити. And if you're the leader of a small team or a whole company, it doesn't matter. That's your responsibility. І якщо ви є лідером маленької команди чи великого підприємства, це не має різниці. Це ваш обов'язок. Ви повинні це зробити. You need to tell them what the short-term strategy is. What are we going to do in the short term to survive and then rebuild? Ви повинні їм донести інформацію про те, яка наша короткострокова стратегія, як ми збираємося вижити, як ми збираємося відновити нашу компанію. That's what they want to hear. Це те, що вони хочуть чути від вас, як від лідера. Now, something that you need to remember. Деякі речі, які вам потрібно пам'ятати. These people, just like yourself, they want a boss that they can talk to, that they can hear and see. Ваші працівники, так само, як і ви, усім потрібен керівник, з яким можна прийти, поспілкуватися або зателефонувати, з яким вони завжди можуть мати контакт. If they think you're avoiding them and they think that you're not communicating with them, what's going to happen? Як ви думаєте, якщо в них буде відчуття, що ви не хочете, що ви уникаєте спілкування з ними, що ви не хочете з ними спілкуватися, що станеться? So if you got a pencil and paper, write this down. Якщо у вас є олівець і папір, напишіть, будь ласка, що станеться, якщо так буде відбуватися? I'll give you a moment to grab your pencil. Для тих, у кого немає олівця, ви маєте декілька хвилин на те, щоб знайти його. This is very important in your situation. У вашій ситуації це дуже важливо.
If the leader Якщо лідер takes care of the people, турбується про своїх працівників, the people will take care of the process. то люди будуть піклуватися про процес. Just think about it. Просто задумайтесь про це. You're the leader and you got 50 people at work. Ви лідер, під яким є 50 працівників. You're talking to them almost every day. І майже весь день ви спілкуєтесь з ними. You tell them about the strategy for restarting and rebuilding. Ви розповідаєте їм про стратегію, про те, що ви будете робити, як ви будете прибудовувати роботу. You're checking on them frequently to see if their health is okay. А ви постійно перевіряєте, чи вони правильно зрозуміли, чи нормальний йде процес. You're taking care of the people and helping them with minor problems they might have. Ви допомагаєте їм, ви вирішуєте проблеми, які виникають, незважаючи, навіть якщо маленькі. Now the lockdown is lifted. Все, у нас є ситуація, яку ми змінили. They're going to come back to work. Закінчився карантин, вони повертаються на роботу. You've been taking care of them for the last 2 months. А ви усі ці 2 місяці дуже турботово ставилися до них. Ви піклувалися про них. What are they going to do when they come back to work? Як ви думаєте, як вони будуть вести себе, коли вони повернуться на роботу? They're going to give you 110% effort. Вони віддадуть вам 110% своїх зусиль. They're going to help you rebuild. Вони будуть допомагати вам відновити всі процеси. They're going to help you make that company successful again. Вони будуть допомагати вам знову зробити компанію успішною. And why are they so eager to do that? І як ви думаєте, чому вони будуть з такою настирністю робити це? You took care of the people. Тому що ви про них піклувалися. So the people will take care of the process. Ви піклуєтесь про людей, і люди піклуються про процес. It's very important that you remember that. That's why I wanted you to write that down. Це дуже важливо, щоб ви це запам'ятали, і тому я прошу вас записати це. All right. Добре. Now, there's some competencies you as a leader need to have, some things that you personally need to be doing. А якщо ви є лідером компанії, то є деякі речі, які ви маєте робити особисто. During the time of the crisis, like now when the leader is at home, Під час кризи або під час карантину, як зараз, коли лідер вдома, his primary focus should be checking on the people frequently. ви маєте постійно відслідковувати інформацію про стан ваших людей. And planning for the long-term survival of the company. І складати довготривалу стратегію про те, як ваша компанія має вижити. Your leader at home has had more than a month, almost 2 months to plan for the recovery strategy. У вас було майже 2 місяці на те, щоб підготувати стратегію швидкого відновлення. What have they been doing these 2 months? А що лідери робили ці 2 місяці? They should have a crisis plan. Люди повинні були мати план виходу з кризи. Unfortunately, 90% of the small and medium companies don't have a crisis plan. На жаль, не менше 90% невеликих і середніх компаній не мають абсолютно ніякого або дуже примітивний план виходу з кризи. I'm sure if they did have a plan, I'm sure it did not include a virus. І я впевнений, що якщо навіть ті, хто мав план виходу з кризи, ніхто з них не готувався до вірусу і до пандемії. But how you respond to this crisis is similar to the way you respond to most crises. Але питання в тому, що як ви відреагували на цю кризу з пандемії, це той спосіб, як ви реагуєте на будь-яку кризу. And the very first step for the leader in any crisis І перші кроки для будь-якого лідера в будь-якому кризі is to focus on the people and the long-term welfare of the company. Це сфокусуватися на благополуччі людей і на довготривалому виживанні компанії. As I already told you, the second step here is they need to make sure they're visible, that people know they're there. Як я вам вже казав, що другий критерій успішності – це те, що лідер завжди має бути на виду, і він завжди має спілкуватися зі своїми працівниками. And you should have a small team who's going to keep people up to date. They want to know daily what's going on. They want up-to-date information. Вам потрібна невелика команда людей, яка буде забезпечити, що люди постійно отримують інформацію, і вони актуальні і знають, що відбувається.
Now, this next one I have a little bit of problem with. Ну, а з наступним в мене є невеличка проблема. Sometimes leaders don't like to give negative information, so they lie to people. Інколи лідери не хочуть людям доносити негативну інформацію, і тому вони інколи просто обманюють. There's a difference between avoiding saying something negative and lying. There's a difference. Але є дуже велика різниця між тим, щоб намагатися не транслювати негативну інформацію та вводити людей в оману. You don't need to lie to them. Вам не потрібно казати людям неправду. They want to hear the truth. Люди хочуть знати правду. Your workers are a lot stronger than what you think they are. І ваші працівники набагато сильніші, ніж ви можете про них продумати. And if you need help in rebuilding the company and you need their help, you need to ask for it. Якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібна допомога ваших працівників для того, щоб відновити вашу компанію, то ви маєте просити такої допомоги. So grab your pencil and paper again. Знову візьміть в руки олівець. Number 2 thing you should write down. І запишіть номер 2 обов'язково. Asking for help is a sign of strength, not a sign of weakness. Просити про допомогу – це є ознака сильних людей, а не слабких. If you have a problem and you need your workers' help, tell them you need their help. Отже, якщо у вас є проблема і вам потрібно, щоб ваші працівники вам допомогли, не хвилюйтеся і просіть їх допомогти. They have a brain, they have ideas. У них є ідеї, у них є чудовий розум. Ask for help. You'll be surprised how much help they'll give you. Попросіть допомоги, і ви отримаєте приємний сюрприз, як вони дадуть відповідь вам. Now, the fourth competency you need. І четверта компетенція, яку вам потрібна. You need to have the resilience to understand what your resources are. What are the resources at the company? Ви маєте дуже чітко розуміти, якими ресурсами володіє компанія. I'll explain how this ties into lean in a few minutes. Я вам поясню це більш детальніше, коли ми перейдемо до теми лін за декілька хвилин. But I'm sure you have seen the news on television and in newspapers and on the internet about companies using their resources to do things that they were not originally designed to do. Я впевнений, що ви бачили багато прикладів інформації на телевізорі, в інтернеті про те, як компанії виконували ті операції, створювали ті продукти, до яких вони взагалі не були створені. So you need to think about what resources you have and how they can be used for something different. Ви маєте подумати про те, які ресурси ви маєте і як ви можете використати для створення чогось абсолютно нового. And we should ask, how are we going to get the company up and running again? Ми повинні задуматися про те, як ми можемо запустити нашу компанію заново з тими ресурсами, які є. We have the humans, the workers are a resource. Ми маємо працівників як ресурс. Our customers and suppliers are a resource. Наших замовників, наших постачальників як наші ресурси. Our current inventory that we had when the crisis occurred is a resource. Ті запаси на складах, які у нас є з готової продукції та матеріалів, це також наші ресурси. How can we get the most out of those resources? Ви повинні задуматись, як ви можете отримати максимум від тих ресурсів, якими ви вже володієте. Okay. And then the last thing that leader needs to be doing during the crisis, he needs to be thinking about his responsibility. І остання компетенція будь-якого лідера в кризі – це те, що він постійно повинен думати про свою відповідальність. If you're the owner of a small company, якщо ви власник невеличкої компанії, you've got 4 or 5 key managers who are responsible for different things, different departments. У вас є 4-5 працівників, керівників підрозділів, які відповідають за ключові речі в вашій компанії. And they're closer to those people and those departments than you are. І вони знаходяться набагато ближче до своїх рядових працівників і краще знають, який стан справ там. You need to empower them to make decisions about their department and their resources themselves. Ви маєте делегувати їм повноваження власноруч приймати рішення про те, як найкраще використовувати ті ресурси, якими вони розпоряджаються. Will they make any mistakes? Чи будуть вони допускати помилки? For sure, yes, they will.
Звичайно, вони будуть робити помилки. They're not going to get everything right. Ніколи не буває так, що хтось може зробити все абсолютно вірно. They're not going to do everything the way you would do it. Вони, напевно, що вони будуть робити більшість речей не так, якби ви це зробили. You can empower them to make decisions, but when things go wrong, you still are responsible. А ви маєте зрозуміти, що ви даєте їм право приймати рішення, але розумієте, що коли щось піде не так, то все одно ви є останньою людиною, яка відповідає. You're in that position of leadership. Це ваша лідерська позиція. That's what they're paying you for. Це те, за що вам платять гроші. They have given you that position. Вони це ту позицію, яку вам дали. So you are responsible. You can empower other people to make decisions, but whatever their decisions are, you're responsible for them. Тобто, відповідно, ви є відповідальним за те, щоб надавати вашим керівникам, які знаходяться під вами, повноваження, але зрештою в кінці ви є відповідальні за будь-які їхні рішення, які вони виконають. Okay. I'm going to shift gears in my car now. Так, зараз переключаємо швидкість, йдемо на підвищену. Okay. I talked enough about crisis management. Добре, ми поспілкувалися достатньо щодо кризового управління. So now I'm going to switch and talk about how crisis management and lean blend together. Зараз ми поговоримо про те, як поєднати кризовий менеджмент і lean. Okay. So this is where you're going to recognize some of these tools. Сподіваюсь, що ви впізнаєте деякі інструменти. Hopefully you're going to recognize all of them. І я дуже сподіваюся, що ви впізнаєте всі інструменти. It's just that you're going to be using them a little bit different. Просто ви будете їх використовувати по-іншому. Okay. Добре. All right. When we talk about our lean technology, Коли ми говоримо про lean підхід, you can see the list on the left. ви бачите перелік зліва. Now, I know there's more tools than just this. Я знаю, що є набагато більше інструментів, ніж ці. I wrote a recent article for a management magazine just a couple of weeks ago, and I gave them this list of lean tools. Декілька місяців назад я написав статтю в один поважний журнал по управлінню і надав їм інформацію щодо цих інструментів. And then I was trying to explain in the article how these two things go together. І в своїй статті я намагався поєднати ці два підходи, як вони працюють разом. In crisis management, I just told you a few minutes ago, you have to take care of the people. Декілька хвилин тому ми говорили вам, що під час кризового менеджменту ви маєте піклуватися про людей. If we look at the Toyota production system, Але якщо ви подивитесь на систему Toyota, what's the first one of their primary principles? то який їхній перший принцип? Respect for the people. Повага до людей. Pay attention to the people. Да, звертати увагу до людей, поважати людей. Those two are very similar. Вони дуже схожі між собою. If you're taking care of the people, that's because you respect them. Якщо ви піклуєтесь про людей, це тому, що ви поважаєте їх. When you have a crisis, Коли у вас настає криза, you're going to need your best people on your team in order to overcome the crisis or get through it. You're going to need the best people. вам потрібні найкращі працівники в своїй команді для того, щоб подолати цю кризу. If you're implementing lean in your company, Якщо ви впроваджуєте ощадливе виробництво в своїй компанії, who do you want to select as your lean leader? кого ви вибрали як своїх лін-керівників? One of your most highly qualified people. Звичайно ж, найбільш кваліфікованих працівників. Someone who understands all the operations. Тих, хто розуміє про те, як відбуваються усі операції, все виробництво. Somebody who's been through lean training. Ті, хто пройшли навчання по ощадливому виробництву. Maybe they're a certified lean expert. Можливо, навіть хтось має сертифікати по лін. Okay, you're going to need to pick good people. Вам завжди потрібні найкращі люди. I recommend most companies who don't have a crisis plan, when they're trying to build it, they get their lean leader involved in it. Я рекомендую для тих компаній, які ще не підготували кризовий план, завжди залучайте найкращих лін-лідерів до підготовки цього плану. Okay. Now, in lean, we talk about
the hidden waste and how to get rid of the 7 hidden waste. В ощадному виробництві ми багато говоримо про втрати. Ми говоримо про те, як усувати ці 7 видів втрат. You know, we talk about over here in crisis management, we want to talk about also how to get rid of the waste within our crisis management process. І коли ми говоримо про кризовий менеджмент, нам також потрібно усувати втрати в наших процесах по усуванню кризи. Let me give you an example. Будь ласка, давайте я вам наведу приклад. In crisis management, if we can't change anything until there are many documents signed, that's a waste. Наприклад, в кризовому менеджменті, якщо нам для зміни будь-якого процесу необхідно зібрати велику кількість підписів, то це абсолютна втрата. That's multiple signing, multiple signatures. That's too much. We don't need it. Багато підписів, багато походжень – це те, що нам точно абсолютно не потрібно. If there's a crisis and you need to get something done quickly, you don't want anything in your way. So you want to make sure you have no motion waste and no transportation waste. Уявіть, будь ласка, що настала криза, і вам потрібно дуже швидко щось вирішити, і тому останнє, що ви хочете бачити в своїх процесах, це втрати. Ніяких зайвих рухів, ніяких зайвого транспортування. Okay. We also, now for you people who are working in supply chain management, Ну і, звичайно, для тих, хто працює у вас у вашому ланцюжку постачання, we want minimum stock. ми хочемо, щоб в нас були мінімальні запаси. We don't want to have a lot of extra inventory. Ми не хочемо, щоб в нас були зайві запаси. And it's the same thing in crisis management. Те ж саме в кризовому менеджменті. We want to keep our inventory to minimum and use what we have. Ми хочемо використати ми хочемо мати якомога менші запаси на наших складах і максимально використовувати те, що в нас вже є. Let me give you an example from America. Давайте я вам наведу приклад з американського досвіду. We did the hospitals desperately needed a ventilation respirator. Усім госпіталям дуже терміново були потрібні маски та респіратори. So they asked companies to make them. Вони попросили компанії, щоб ті швидко для них їх виготовили. So who's going to find their current resources on hand to make it? Who's going to do that? Як ви думаєте, у яких компаній знайшлися необхідні ресурси для того, щоб швидко виконати таке замовлення? Ford Motor Company in Michigan that makes trucks decided to help. І виявилося, що найкраща компанія, яка була найшвидше в цьому, це була компанія, яка виготовляла вантажівки і пікапи в штаті Мічиган. They put together their best engineers. Вони зібрали своїх найкращих інженерів. In 6 days, they designed and built the first test model of a respirator. І за 6 днів вони побудували модель дуже простого респіратора. Where did they get the parts? Як ви думаєте, де вони отримали необхідні матеріали і комплектуючі? A Ford F-150 truck. Вони використали комплектуючі, які поставляються для пікапів Ford. Has a ventilation fan, a small ventilation fan under the driver's seat. Виявляється, що в сидінні будь-якого водія є невеличкі вентилятори. Almost the exact same voltage. Майже такої самої напруги. Almost the exact same size. Майже такого самого розміру. As the fan inside of a respirator. Як і вентилятори всередині респіраторів. They used hoses from the truck engine. Вони використали труби від цього пікапу. They really had the hardware, the screws and the bolts. They really had that there. У них були необхідні мети, за них були необхідні інструменти. They called their friend down the street that manufactured some plastic and said, I need a plastic shield. Вони попросили своїх постачальників виготовити пластмасові деталі. It was easy for that company to make it. І для тих компаній, які знаходилися поблизу, це було дуже швидко, дуже просто. They needed a battery. Їм потрібні були батарейки. They found that they had cordless power drills that have a battery on the bottom. Вони використали ті батарейки, які використовуються, якраз постачаються для потреби автомобільної гаузі. They used the battery to power the fan. Вони використали ці батарейки для того, щоб підключити їх до моторчиків цих вентиляторів. The hoses they had on the engine. Використали комплектуючі від двигунів.
the shield for the people to wear. Відповідно, пластмасові частинки для того, щоб забезпечити пластмасові захисні шоломи для того, щоб захистити людей. Hi, Mike. What happened? Що сталося? You okay with it? You still got it? Yes, continue. Okay, continue. all right. I'm sorry. I just went quiet. I didn't hear nothing. Okay. We are So, here. okay. When you look at value stream mapping, Тому, коли ми говоримо про потік створення цінності, what do you want to do? You want to remove the non-value, right? то яке основне завдання карти потоку створення цінності? Це усунення втрат. So when you have a crisis, Коли у вас настає криза, you need to identify where the non-value is and get it out. вам потрібно дуже швидко визначитися, які операції не створюють цінність, і позбутися них. And how are you going to do that? І як ви збираєтеся це зробити? When you don't have a crisis, Коли у вас немає кризи, you have a practice crisis. то ви маєте практикувати такі кризи. And that should be part of your training. І це має стати частиною вашого навчання і підготовки. And then when you go through that practice exercise, you do a value stream map of that exercise. І коли ви доходите до практичного використання, то ви якраз і робите картування потоку створення цінності. And you identify where the waste are. І ви маєте визначитись, де саме приховані втрати. Now, a friend of mine has a furniture company in Kiev, not the one you're at, but another one. Один із моїх друзів в Києві займається виготовленням меблів. Every year they practice with fire extinguishers. Кожного року вони проводять навчання з використання вогнегасників. They tell the people, okay, tomorrow at lunchtime or at noontime, we're going to have our practice. Вони інформують людей, наприклад, завтра в обід у нас буде відбуватися навчання. Now I'm talking about everybody in the factory, including all administrative and all workers. І я говорю абсолютно про весь персонал, включаючи адміністраторів і працівників виробництва. They sound an alarm over the public address system or the speaker system. They sound an alarm. Вони включають звуковий сигнал та систему оповіщення. All the workers go to the closest fire extinguisher they have. Всі працівники йдуть до найближчого місця, де зберігаються вогнегасники. Take it off the wall. Знімають їх зі стіни. Go out into the parking lot. Виходять всі на парковку. And they find out how long that takes. І вони дивляться, скільки часу це займає. And then every employee, all of them have to use a fire extinguisher to put out a small fire that is inside of a container. А потім кожен із працівників, ще раз наголошую, кожен з працівників має практично спробувати використати вогнегасник для того, щоб загасити невелике полум'я в контейнері. They do that every year. І вони роблять це кожного року. And if somebody struggles and can't do it, they give them some additional training. І якщо у когось щось не виходить, або він десь допускає помилки, то він повторно проходить навчання. If somebody could not get the fire extinguisher off the wall, they have to think about how they're going to improve that. І якщо є проблема зняти якийсь вогнегасник з стіни, вони обов'язково будуть розбиратися з тим, як зробити, щоб в майбутньому такої проблеми не було. They have about 150 people that all have to get out of the building at the same time, and they monitor. Was that easy or was it hard? В них 150 працівників, які мають майже одночасно вийти назовні. І вони дуже чітко відслідковують, наскільки це було легко і наскільки це було скоординовано. Якщо є проблеми, то вони вирішують. They're looking for value. Вони шукають цінність. And they're saying, is there any non-value in there that we can remove? І тому вони дивляться, що чи відбуваються якісь операції, якісь втрати, які не створюють цінність, які не допомагають їм в цьому. Вони приймають їх. When you go back to work, there are still going to be some social distancing that's going to have to be practiced in the work area. Зрозуміло, що зараз, коли ми всі повертаємося на роботу, нам потрібно дотримуватися соціальної дистанції. You may think about rearranging your work cells. Вам потрібно задуматися про те, як вам заново організувати ваші виробничі комірки, ваші виробничі приміщення.
work cell layout is one of the lean tools. Але ж планування вашого виробництва – це якраз один з інструментів. Okay. And when you go there, you may find that 5S is one of your biggest helpers when you're trying to restart. І коли ви захочете запустити все по-новому, то виявиться, що 5S – це ваш найкращий друг в цьому. If your company is struggling with 5S and cell layout, Якщо ваша компанія займається впровадженням 5S, облаштуванням виробничих комірок, now that you're going back to work, it's a great time to put it in and tell the workers this is not an option. We are doing this to recover. зараз це найкращий момент, коли ви повертаєтесь назад на роботу і говорите своїм працівникам про те, що 5S – це не забаганка, 5S – це обов'язкова умова для того, щоб ви заново змогли працювати. Some people, when you tell them we have to do 5S, they say, we don't really need it. Деякі люди можуть вам казати, що 5S – це та річ, яка не дуже нам потрібна. Now that you're coming back to work, tell them it's not an option. Зараз, коли вони повернулися до себе знову на роботу, маєте їм сказати, що це не питання вибору. Don't call it 5S. Не називайте це 5S. Tell them it's restructuring or rebuilding or restarting. Назвіть це реінженірингом, перебудовою. Okay? But 5S will help you a lot when you're restarting. Але знову ж таки, коли вам потрібно почати ваші процеси по-новому, 5S вам дуже сильно допоможе. Now, some of you know what Kaizen events are. Деякі з вас знають, що таке заходи Kaizen. We're trying to do a good improvement in a short amount of time. Коли ми за короткий період часу робимо дуже хороші покращення. I'm not talking about the type of Kaizen that's a little bit incremental improvement, little by little. That's not what I mean. І зараз я не кажу про щоденні невеличкі покращення. I'm talking about the Kaizen event where you go in, you attack it for 5 days and you're finished. Зараз я говорю саме про ті заходи, які називаються штурм прориву, коли ми за максимум 5 днів робимо радикальні зміни. When I teach that, I call it a rapid improvement process. Коли я навчаю, то я кажу, що це процес швидких змін. That's what you need to do when you want to restructure. You want to go back and restart your company quickly. Це саме те, що зараз вам необхідно зробити для того, щоб запустити ваше підприємство заново. Вам потрібно дуже швидко впроваджувати покращення. So you go back to work. Ви повертаєтесь на роботу. You make a list of the minimum things we need to do to get started. Ви складаєте перелік тих мінімальних речей, які потрібно виконати для того, щоб ви могли нормально працювати. You assign those things, each one of those things to different people. За кожний з цих пунктів у вашому переліку ви визначаєте відповідальну людину. You tell them, let's all get started at the same time. Ви збираєте їх і домовляєтесь, щоб всі почали разом. You start in the morning. Робите це вранці. At the end of the day, they give you an update. На протязі дня вони дають вам зворотній зв'язок, інформують вас про ті зміни, про статуси виконання цих завдань. Okay. And you do that for a few days until you're up and running again. І за декілька днів такої інтенсивної роботи ви готові працювати знову і зовсім по-іншому. That's the same thing as a rapid improvement process. Ну, це є процес швидких змін. So you can take your lean tools that are on the left side. Ви можете взяти ваші lean-інструменти зліва. And now you're planning to go back and restart. І запланувати, скласти план ваших дій, коли ви почнете знову. Ask yourself how you can use these lean tools to speed up that restart. А тепер задумайтесь, як з допомогою lean-інструментів ви можете пришвидшити ваш запуск. You don't need a new vocabulary. Вам не потрібен новий словник. Use things you've been talking about for the last year or two. Це ті речі, про які ви говорили останнім часом. Okay? If you do that, it's going to be much easier for people. Якщо ви будете робити це таким чином, для людей буде набагато легше. Okay, I'm only going to take about 10 more minutes for the last subject. І 10 хвилин на останню тему. And this is the one that I care the most about. І це те, що мене хвилює найбільше. Because I want you to be a responsible leader. Я хочу, щоб ви були відповідальними лідерами. We need more good leaders. Нам потрібно більше хороших лідерів.
And if you're putting in lean or you're trying to restart a company, either way, we need some good leaders. Чи ви впроваджуєте щодо виробництва, чи ви відновлюєте компанії? Вам завжди потрібні хороші надійні лідери. Unfortunately, we don't have enough good leaders. Але, на жаль, у нас недостатньо таких лідерів. You see 4 of them on the screen, plus me. Ви бачите, їх всього 4, і плюс я, які зараз на екрані. Okay? These people, I know they know what to do. Я впевнений, і я знаю, що ці люди, які зараз на вашому екрані, знають, що робити. I'm sure some of you other people also know what to do. Я впевнений, що деякі із вас також знають, що робити. But it doesn't matter if you know what to do. Але не має значення, якщо ви знаєте, що робити. What's important? Що важливо? To do it. Робити це. You can have all the knowledge, but if you don't execute it and use it, what's the sense of having it? Ви можете мати всі знання світу, але якщо ви їх не впроваджуєте, то який в тому сенс? So that's why I call my leadership that I teach dynamic leadership. І тому я називаю стиль лідерства, який я пропагую, динамічне лідерство. Because dynamic means in motion, movement. Динамічне означає, що це лідерство руху, дії. So we're going to talk about that just briefly. Ми дуже коротко про це поговоримо. I missed my slide. Sorry. Пару хвилин. Okay. If you're going to go back to work and you're going to try to recover from this crisis. Коли ви зараз, ваша компанія повертається до роботи і намагається відновитися після кризи. You're going to need to have a plan. У вас має бути план. So you're going to create some stress. Ви маєте створити певний стрес. Okay? And you're going to increase the tension a little bit. Ви маєте підвищити напругу трохи. And how are you going to do that? Як ви збираєтесь це робити? You're going to tell your workers that if they want the company to survive, they must work hard. Ви маєте донести до своїх працівників, що якщо вони хочуть, щоб компанія вижила в цій ситуації, то вони мають працювати більш старанніше. You don't want them to work extra hours. Ви не хочете, щоб вони працювали більше часу. You don't want them to do anything dangerous or unsafe. Ви не хочете, щоб вони робили щонебудь, що наражає на небезпеку їхнє життя або їхнє здоров'я. But if company's going to survive, everybody has to work together. Але якщо компанія хоче вижити, то всі мають працювати разом. You as a leader are going to need to be on the shop floor or in the offices watching them every day. Ви, як лідер, маєте бути безпосередньо на своєму виробництві разом з вашими людьми, щоб кожного дня спостерігати за ними. That's going to cause some tension or some stress. Це буде створювати певний стрес і буде піднімати напругу. You're not there to push them or correct them. Але пам'ятайте, ви там не для того, щоб наказувати їх чи спонукати до чогось. Why are you there? Чому ви будете там? To help them. Для того, щоб допомогти їм. They're going to need some help. Вони обов'язково будуть потребувати вашої допомоги. They're going to want to try and do some things on their own to make it better. Вони будуть намагатися робити деякі речі для того, щоб зробити процеси краще. You need to be there to tell them it's okay to try something a little different. І ви маєте бути саме там для того, щоб підказати їм про те, що це нормально робити щось по-іншому. So you need to push a little bit to get them all working, but then you need to be there to help them when they're ready. Ви маєте їх трошки підштовхнути для того, щоб вони почали рухатися, але при цьому ви маєте бути поруч з ним для того, щоб допомогти їм, коли вони будуть готові попросити вас про цю допомогу. Create some tension. Підніміть напругу. Now let me give you an example that most of you are going to understand. Давайте я вам наведу приклад, який більшість з вас зрозуміє. If you have got a 4 or 5-year-old child. Sorry? If you have a 4 or 5-year-old child. Наприклад, якщо у вас є дитина 4-5 років. You tell this child, I just bought you a new bicycle. Ви кажете, я купив тобі новий велосипед. I want you to ride it. І я хочу, щоб ти сів на нього і поїхав. Is that child going to be nervous or under some tension? Як ви думаєте, дитина буде хвилюватися, буде відчувати певний стрес? They've never ridden a 2-wheel bicycle by themselves before.
Вони ніколи не їздили на велосипеді, в якому 2 колеса. They're going to be a little nervous. Вони будуть нервуватися, They may even complain a little bit. вони можуть жалітися, They want to ride, but they're a little scared. вони хочуть поїхати, але вони бояться. So what do you do as a parent? І що ви робите як відповідальні батьки? You tell them to get onto the bicycle. Ви кажете їм, сідай на велосипед, Tell them you will hold the seat from the back. You will hold the seat. але при цьому ви будете підтримувати їх ззаді за сідло. As they pedal, you will hold so they don't fall. І по мірі того, як вони будуть рухатися, натискати на педалі, ви будете піклуватися про те, щоб вони не впали. So now you're walking quickly or running slowly behind them with your hand on the seat. І ви починаєте швидко бігти за ними, притримувати їх ззаді за сідло. Now the hard part for you is what? І яка буде найважча частина для вас? You have to let go. В якийсь певний момент ви маєте відпустити їх. You know they're going to fall. Ви знаєте, що вони впадуть. It's just like your workers Так само і з вашими працівниками. that you want to try something new. Якщо ви хочете спробувати щось нове, You have to be there to help them. ви маєте бути там, щоб допомогти їм. And when they fail or make a mistake, І коли вони впадуть або зроблять помилку, what do? що ви робите? Same thing you did with your child. Те ж саме, що ви робите зі своїми дітьми. You pick them up, Ви піднімаєте їх, you dust them off, струшуєте пил, you put them back on the bicycle, садите їх знову на велосипед, turn around the other direction, розвертаєте велосипед в іншому напрямку, hold on the seat again, знову притримуєте за сідло and try it again. і даєте їм можливість спробувати ще раз. And after 2 or 3 tries, they are riding. І після 2-3 таких спроб вони можуть їхати самостійно. They don't even know you let go. Вони навіть не знають, що ви їх відпустили. And how rewarding is it for them when they realize my mom is not holding my bicycle and I'm doing it myself? How do they feel? І уявіть собі, як вони відчувають, які горді вони, коли вони розуміють, що мій тато чи мама більше не притримує, я можу і рухатися сам. They feel very happy. Вони They're дуже excited. щасливі. They've done Вони, something new. вони в неймовірному захопленні. Вони It's the same way. зрозуміли, що вони навчили щось нового. It's the same way for your workers. І те ж саме з вашими працівниками. So when they want to try something new, you need to be there, Коли вони хочуть спробувати щось нове, ви маєте бути поруч. not telling them what to do, Не вказувати їм, що саме робити, but standing in the area so that after they try it, if they fail, you can pick them up, dust them off, and tell them to try it again. але бути поруч, коли вони зроблять помилку або впадуть, для того, щоб обтрусити їх, допомогти піднятися і спробувати ще раз. If you do this for your workers, they're going to want you to be helping them. Якщо ви будете так ставитись до своїх працівників, то вони будуть щиро приймати вашу допомогу. As a leader, you need to be honest. Як лідер, ви маєте бути чесним і відвертим. I talked about this earlier. Я раніше про це вже говорив. You need to have, when you go back and restart in your crisis management, you need to have a meeting at least once a week with the whole company. А зараз, в цій ситуації, коли ми після такої кризи відновлюємо роботу, ви маєте спілкуватися зі своїм трудовим колективом як мінімум 1 раз на тиждень. Have a town hall, what we call town hall meeting. Збирати весь трудовий колектив, чи це може бути зустріч в цеху, Give them information about this restart. ділитися з ними інформацією щодо перезапуску вашої компанії, Let them ask questions. відповідати на їхні запитання, Give them honest answers. давати їм чесні відверті відповіді, Make sure that all your employees see you and know what's going on. і завжди переконуватися в тому, що всі ваші працівники вас бачать, розуміють і розділяють ваші думки. Now, you have hired good people. Ви найняли найкращих людей. If you hire very good people and you give them an assignment, what do you need to do? Якщо ви наймаєте найкращих людей і постійно вказуєте їм, що робити, Get out of their way. не робіть так. You hired good people, you're paying them a good salary, let them do their job.
Ви найняли найкращих людей, ви платите їм справедливу зарплатню, дайте їм можливість виконувати сумлінно їхні обов'язки. Don't be that micromanager looking over their shoulder telling them what to do. Не займайтесь мікроменеджмент, не вказуйте їм на кожний крок, який вони роблять. When you go into the work area, you're going there to help them, not tell them what to do. Пам'ятайте, коли ви приходите на їхнє робоче місце, то ви приходите для того, щоб допомогти, а не вказувати їм, що робити. Let your best people do their best work. Дозвольте своїм найкращим людей виконувати найкращим способом їхню роботу. Now, you need that take some confidence. Для цього потрібна певна впевненість і You're сила. going to have to trust them that they're going to do a good job. Ви маєте довіряти їм і вірити в те, що вони роблять хорошу роботу. If you are a confident leader, your people will see that and they will perform good things. Якщо ви лідер, який впевнений в собі, ваші працівники будуть бачити це і будуть таким чином ставитися до своїх обов'язків. You need to be the example for them. Ви маєте бути для них хорошим прикладом. And especially during this crisis restarting time. І особливо в такій ситуації, в таких кризових ситуаціях, як зараз, коли вам необхідно відновити свою компанію. In the morning, when you wake up and you look in the mirror, Вранці, коли прокидаєтесь і дивитесь в дзеркало, do you like what you see? вам подобається те, що ви бачите? I don't mean are you large or small or fat or skinny. That's not what I mean. Зараз я говорю не про те, що хтось великий, маленький, худий, високий, прищавий, не прищавий. Do you like yourself? Чи ви подобаєтесь собі? Are you confident? Чи ви впевнені в собі? Because when you go to work Тому що коли ви підете на роботу, and you walk through that door in the morning, відкриєте двері вранці, they will know if you're confident or not by looking at you. ваші працівники з першого погляду зрозуміють, ви впевнені чи ви не впевнені. Especially now in the crisis, they need a confident leader. Особливо зараз, в кризовій ситуації, їм у будь-якому працівнику потрібен впевнений в собі керівник. You need to believe in yourself. Вам потрібно вірити в свої сили. Okay? Nothing's impossible. Немає нічого неможливого. We think they are. You think it's impossible. І It ви looks можете impossible. думати, що Yeah, думати, що це неможливо, але це можливо. It looks impossible. Можливо, це виглядає неможливо. How many of you have gone through a virus crisis before? Хтось з вас проходив такі кризові ситуації з вірусом раніше? Zero. Ніхто. None. Okay? This is something new. Це щось абсолютно нове, чого ніколи з нами раніше не траплялося. It may look impossible. І вам може здаватися, що це неможливо, It's not. але це не так. It's going to take leadership, А вам потрібні ваші лідерські здібності, teamwork, командна робота and a plan. і, звичайно, план дій. And if you support your team while they execute the plan, it will work. І якщо ви будете підтримувати свою команду, ваша команда буде впроваджувати план, і цей план спрацює. Just think about it. We fly higher than birds do. Трошки задумайтесь про це. We talk around the world like we're doing right now on this conference with no wires, no cables, just signals in the air. How's that possible? Просто уявіть, зараз ми всі спілкуємося за допомогою сучасних технологій, немає ніяких проводів, немає ніяких додаткових інструментів. Як це можливо? People used to think that was impossible. Багато років тому люди сказали, що це неможливо. Almost nothing is impossible. Але насправді в світі так мало речей, які неможливі. When you look in that mirror in the morning, Коли ви дивитесь в дзеркало вранці, you gotta know that you have to lead by example. ви повинні пам'ятати про те, що ви маєте вести на своєму власному прикладі. It's just like implementing lean, very similar. Це дуже схоже на впровадження ощадливого виробництва. If you want your company and your people to implement lean, who has to do it first? Якщо ви хочете, щоб ваша компанія була лінивою компанією, хто має зробити перший крок? You do. You've got to be the first. Ви маєте бути першою людиною. If you don't do it, don't ask anybody else to do it. І якщо ви не живете це, якщо ви першим не впроваджуєте це, ви не маєте ніякого права примушувати когось іншого це робити. So pick up your pencil and paper again. Знову візьміть в руки ваш олівець. Third thing,
Третя річ, яку треба записати. Never ask your worker Ніколи не просіть ваших працівників to do something that you will not do yourself. робити щось таке, чого ви самі не хочете робити. Okay? If you want them to implement lean, you have to do it first. Якщо ви хочете, щоб вони впроваджували щодо виробництво, ви маєте бути першим, хто буде це впроваджувати. You want them to recover from the crisis, you have to recover first. Якщо ви хочете, щоб вони допомогли вам відбудувати компанію, ви маєте бути першим, хто почне відбудовувати компанію після кризу. Right? You never ask them to do something that you're not willing to do. Ви ніколи не маєте просити їх, примушувати їх робити те, що ви не хочете робити. And you have to listen to them carefully. Ви маєте дуже уважно їх слухати. They will have lots of ideas. У них буде куча ідей. Listen to them and pay attention to them. Дослухайтеся до цих ідей, звертайте на них увагу. Now, when you start to listen, you need to realize they are not a robot. І коли ви починаєте їх слухати, то ви розумієте, то вони зовсім не дурні, вони не як роботи. Especially now that they're coming back from this crisis during the lockdown. А особливо зараз, коли вони повертаються до роботи після карантину. They're going to come to work for you, but they're going to be thinking about their spouse or their children. Звичайно, вони повертаються на роботу до вас, але вони продовжують думати про свої рідних, про своїх близьких. They're going to have some emotional issues. Звичайно, у них є певні питання, пов'язані з емоціями. This was something brand new. Це щось абсолютно нове. You cannot ask them to come back to work immediately and start doing everything the way it was before. Ви не можете вимагати від них, щоб вони відразу повернулися на роботу і почали працювати, ніби нічого не відбулося. They're not a robot that you can just automatically turn on when they come back. Люди – це не роботи, яких можна просто включити одною кнопкою. They're humans. Вони є живі істоти. They have feelings and ideas. У них є почуття, емоції і ідеї. If you remember that, it's going to make much better situation when you start listening to them. І коли ви будете пам'ятати про це, то це значно покращить ситуацію, якщо будете їх слухати. Okay, I'm at the end of my presentation. I got one more slide. Я закінчую свою презентацію, у мене залишився лише один слайд. This is in Colorado in the United States. Це в моєму рідному штаті Колорадо, в Сполучених Штатах. This lake is about 2,500 meters above sea level. Це озеро знаходиться на висоті 2,500 метрів над рівнем моря. My home is 2,500 meters above sea level. Мій будинок знаходиться на такій висоті. And those mountains in the background, those are over 4,000 meters high. А ті гори, які ви бачите там вдалі, взагалі знаходяться на висоті 4,000 метрів над рівнем моря. So we don't have a lot of oxygen where I live. У нас не так багато кисню там, де я живу. And the U.S. Olympic Training Center is in my city. І ми маємо, в моєму місті відбуваються Олімпійські ігри. And athletes from all over the world come to my city to practice at high altitude and low oxygen. І всі найкращі спортсмени з усього світу приїжджають до мого місця для того, щоб тренуватися в ситуації, де вам не вистачає кисню. And then when they come back to Ukraine or closer to sea level, now they can perform better. І коли вони повертаються до себе назад в Україну чи в іншу країну, де рівень кисню набагато вищий, вони можуть зробити набагато більше. So people tell me that, Michael, now we know your secret. Люди мені кажуть: Майкл, ми знаємо, в чому твій секрет тепер. You have all that energy because you have all the extra oxygen. В тебе так багато енергії, тому що тут в цій місцевості для тебе надто багато кисню. And they tell me, Michael, it's the altitude that determines your attitude. Вони питають мене: Майкл, це висота, яка визначає твій рівень. They got it exactly backwards. Але все відбувається абсолютно навпаки. It is your attitude that determines your altitude. Це ваше відношення, яке визначає рівень вашої висоти. When you go back to restart your company after this virus, коли ви повертаєтесь назад для того, щоб відновити свою компанію після цього вірусу, if you got a negative attitude, якщо у вас буде негативне відношення, nothing's going to work. Ніщо вам не допоможе, нічого не буде працювати. It's going to be very hard and very painful. Буде багато болю, багато проблем і нічого не буде працювати.
If you got a negative attitude as a leader, your company might not survive. Якщо у вас, як у лідера, негативне відношення, то ваша компанія не виживе. But if you have a positive attitude, А якщо у вас позитивне відношення, if you believe in your people, якщо ви вірите в своїх людей, and you believe in the company, якщо ви вірите в свою компанію, and you say positive things, і ви робите позитивні речі, and you show a confident attitude, якщо ви показуєте впевненість в собі і впевненість в своїх силах, almost anything is possible. абсолютно все можливо. Okay? You can be successful. Ви можете бути успішними. And I know you will be successful if you try. І я впевнений, і я знаю, що ви будете успішними, якщо ви спробуєте. Your attitude, your attitude determines your altitude. І ваше ставлення визначає рівень вашої висоти. I'm sure you'll be successful. Я впевнений, тому що ви будете успішними. The sun will shine again. Сонце знову зійде. We can get through this, all of us. І ми всі це переживемо. Усі ми. But it takes some understanding. Але на це потрібен певний час і розуміння. So take care of your people. Піклуйтесь про ваших людей. Remember to ask for help. Не забувайте просити про допомогу. And don't ask them to do something you're not willing to do. І не змушуйте людей робити те, що ви не хочете робити. If you remember those 3 things you wrote down, you're going to be successful, I'm sure. Якщо ви будете завжди пам'ятати ті речі, ці 3 пункти, які ми записали, ви завжди будете успішними. Я в цьому впевнений. Okay? So now I'm open to questions. Ну а зараз час для запитань. Дякую, Майкле. Дійсно, ви ще раз нам довели, що основа будь-якого підприємства, будь-якої організації – це саме люди, і на них ми саме маємо покладатися, довіряти і розвивати, безумовно. Thank you, Michael. You just one more time remind us that the base for any company is our people, which we have to trust, to take care, and we need to believe in their self. Yeah. And we got to make sure we don't get a big head as a leader. We don't want big head as a leader. І ми обов'язково маємо пам'ятати, що у нас голова не має бути надто велика. Майкле, дуже дякую. Ви знаєте, є така прислів'я, завжди кажуть, що в принципі саме обмежуючий ресурс – це наша команда. А моє переконання, що обмеження і сила компанії починається фактично з лідера. Дуже дякую. Прямо підтвердили те, що я думаю. Thank you, Michael. You know that some people say that our restriction is our team, but I believe, and you confirm, that the only restriction of a company is the restriction that a leader might have. Thank you very much for just for reminding us. Добре. Anything is possible. Все абсолютно можливо. Ми переконані. І переходимо до питань наших глядачів. Олександр Янишевський. Let's jump to questions. Олександр Янишевський, your old friend. Yeah. Gotcha. What's the question? Чем отличается ваш подход к лидерству и выживанию в условиях кризиса от подхода других специалистов? Например, Исхака, this is how to manage in times of crisis. What is your difference in your approach to the crisis management and leadership as compared to some other prominent people? For example, Ishak, Aziz, or somebody else? I started at the bottom when I went into the military with no stripes, 0 when I went in the military. Коли я почав з самих низів, коли я прийшов в армію. I had to do the dirty hard work. Мені доводилося робити багато брудної роботи. And I moved all the way to the top. Але я постійно рухався вверх. And I had a whole arm full of stripes. У мене було з кожним роком мене ставало все більше і більше мій рівень і моє звання. And something that I never forget. Але є дещо, що я ніколи не забував. Is that I go down and find the lowest level worker. Якщо я піду вниз і знайду працівника найнижчого рівня, who's struggling and has a hard, dirty job, який дуже важко працює і має найбруднішу роботу, and ask them what I can do to help them.
Якщо я запитаю його, що я можу зробити для того, щоб допомогти йому, You know, I got middle managers running to me all the time and saying they need help, middle managers. ви знаєте, дуже часто до мене приходять керівники середньої ланки і просять допомоги. And one of the first things I ask them when they tell me they need help, І перша річ, яку я їм кажу, коли вони просять в мене допомоги, which worker is actually doing that process? а хто насправді робить той чи інший процес? They tell me, І вони кажуть мені. and I ask them, have you gone down to help them? Вони мені відповідають, а я їх запитую, а ви ходили, спускалися з гори до тих людей? And if they tell me no, І чи питали ви їх, як допомогти їм, якщо вони мені кажуть ні? I turn them around, Я розвертаю їх, kick them in the ass, даю їм піджопник and then tell them go back and help your worker. і кажу, ідіть спершу допоможіть своїм працівникам. We've got to think about people at all levels, but the thing you need to think about most is don't forget the lowest level worker. Звичайно, ми маємо пам'ятати про всіх працівників усіх рівнів, але в першу чергу ми маємо звертати увагу тих, хто безпосередньо виконує роботу в Гемба. And if you're in a service company like a bank, Якщо, наприклад, у вас сервісна компанія, наприклад, банк, it is the lowest level worker who meets the customer. отже, це саме прості операціоністи, які спілкуються з клієнтом. That's the person you should be helping the most. І це якраз є той рівень працівників, яким ви маєте найбільше допомагати. So what's different about me is that my focus goes, my pyramid is like this, but my worker is at the top and I'm at the bottom. Найбільша відмінність в мене як лідера – це мій фокус. Я завжди використовую перевернуту піраміду. My job is to support the people who face the customer. Моя робота – це допомагати тим людям, які створюють цінність для клієнтів. So that's what I do differently. Це те, що я роблю по-іншому. Так, дякую. Майкл, наш проект, коли ми його започаткували, ми не думали, що він буде так тривати довго, але наші слухачі нас настільки надихають, що сьогодні у нас 28-й ефір. Okay, Michael, when we started this project, we didn't think that it will be so successful and it will last so long. But today it's number 28th breakfast. Very good. Yeah, and it's our auditory, it's our participants who are inspiring us. For sure. І питання від Тетяни Кравець, яка присутня на всіх 28 ефірах у нас була. Вона питає... And now a question from a person who has attended all of them. Так, поделитесь вашими советами, как мотивировать украинские компании внедрять лин-инструменты. What is your piece of advice how to stimulate Ukrainian companies to implement Lean? There's no difference. Немає ніякої різниці. I've worked with companies in 18 different countries. Ukraine's not different. Якщо ви думаєте, що Україна відмінна від тих 15 країн, в яких я працював, то немає ніякої різниці. You have husbands and wives. У всіх є чоловіки і дружини. You have to buy groceries. Всім потрібно купувати продукти. You have a job. У всіх є робота. You have a boss. У всіх є начальник. You have colleagues. У всіх є колеги. You have a government. У всіх є уряд. You have to pay taxes. І всі мають платити податки. You have to get petrol for your car. Будь-хто має заправляти свою машину. They're all the same. There's no difference. Абсолютно немає ніякої різниці. Все абсолютно однаково. You see, this is different because I have a global perspective and many people don't have that opportunity to see other countries. They think they're different. Єдина відмінність є те, що, наприклад, у мене глобальний погляд, тому що я працював в різних компаніях і я бачив це на глобальному рівні. Не у всіх є така можливість подивитися, наскільки глобально. I mean, I work in India and Malaysia. Я працював в Індії, в Малайзії, United States, в Сполучених Штатах, Russia, в Росії and Ukraine. І в Україні. What's the difference? They're all the same. Але насправді відкрив вам таємницю, немає великої різниці. They all have the same problems.
І у всіх одні й ті ж самі проблеми. but they look different on the outside. Але люди дивляться на ці проблеми по-різному. The way Svetlana dresses, Sorry? the way that Svetlana dresses Ага, her окей. clothes Спосіб, як Світлана одягається, is not the same as a lady in India, відрізняється від того, як одягаються жінки в Індії. but they're going to have the same problems. Але у всіх однакові проблеми. Okay, so it doesn't matter if you're Muslim or Buddhist or Hindu. Немає різниці, чи ви сповідуєте індуїзм, мусульманство чи християнство. Or you're an Orthodox Christian. Да? Чи є православним чи католиком. Doesn't matter what language you speak. Немає різниці, на якій мові ви спілкуєтесь. That's why I call myself a global citizen, because I like all of them. І це тому я називаю себе глобальний працівник, глобальним громадянином всього світу, оскільки я працюю по всьому світі. And it doesn't matter what industry you're in. І немає різниці, в якій гаузі ви працюєте. Banks, hospitals, В банки, в лікарні. no different than manufacturing. Same thing. Це абсолютно схоже на виробництво. Все те саме. Just the outside of the problem looks different. Outside. Просто ззовні проблеми виглядають по-різному. Inside, they're all the same. Але всередині вони абсолютно схожі. Thank you. Next question. Наступне питання від Павло Лебединця. Чи нормально виглядати, якщо змінювати чи нормально виглядає зміна стратегічних планів, якщо на початку карантину були одні плани, а в процесі відбулися зміни? Деякі цілі можуть змінитись кардинально, і все це показується працівникам. Чи не виглядатиме це так, що немає чітких планів? Okay, my question is, is it normal, and how do you think that when starting at the lockdown, you had one plan, one objectives, but in the meantime, when the situation was changing, you were changing the plans and changing the objective and the priorities, and you show to people that you are changing. What do you think? Is it normal to show that to people? Yes, it's normal to show them that we're going to do something different, but you also have to tell them the important thing. You have to tell them why. Абсолютно нормально є міняти плани, абсолютно нормально показувати людям про те, що плани змінюються, але що є обов'язковим в такій ситуації, це пояснювати людям, чому це відбувається. You know, Albert Einstein had a very good saying, very good quote from Albert Einstein. Ейнштейн колись дуже добре сказав: If you cannot explain your plan simply, then you don't know it well enough. Якщо ви не можете просто пояснити ваш план, то ви його просто не знаєте. Okay? So if you're going to say we have to change something, Якщо ви хочете сказати, що ви будете міняти щось, you need to have a plan, у вас має бути план, and you need to make sure you can tell people why we're changing. і ви маєте бути готовим пояснити людям, чому ви міняєте цей план. If there's no reason to change, why are you changing? А якщо немає ніякої причини, чому ви міняєте плани, то чому ви їх міняєте? And if there is a reason to change, А якщо є причина, then you should be able to explain it. то ви маєте бути готові пояснити це. So maybe you need to do your homework a little bit more before you try to explain it. Звичайно, для вас це означає більше домашньої роботи для того, щоб підготуватися. Як ви будете це пояснювати? I'm not trying to be hard on you. I'm just explaining that as a leader, you have to be able to explain the why. Я зараз не давлю на вас, я просто поясню вам, що ви як лідер завжди маєте бути готові пояснити, чому. Наступне питання від Ореста Кійко. Він питає, чи можливо запровадити ваші ідеї в державні компанії або в державні університети? Okay, next question is if it is possible to apply your ideas to the governmental institution and organizations. Yes, but the government are hard-headed and won't accept it. Звичайно, важливо. Я не впевнений, що урядові організації їх приймуть. State University? No, there are some universities that have become lean. A few, not many. Стосовно закладів вищої освіти, є деякі університети, які запроваджують лін, але не багато. At the universities, many of the dean or the chancellors at the top, many of them react the same way politicians act. Дуже багато деканів, керівників факультетів чи ректорів реагують так само, як будь-які політики.
So we have to work hard to get them to change their paradigm. I don't know if you know the word paradigm, but that's the way we perceive something. І ми тут маємо більше докласти зусиль до того, щоб змінити і парадигму їхнього мислення. Парадигма – це те, як вони бачать речі. We need to change their paradigm that as the chancellor or the dean of the university, their job is to support the teachers. Ми маємо поміняти ситуацію, змінити їхню парадигму мислення, щоб вони зрозуміли, що їхнє завдання – це допомагати викладачам і професорам. And the professors have to understand that their customers are the students, not the school. І будь-який викладач має розуміти, що їхні замовники – це їхні студенти, а зовсім не вуз. Again, it's that pyramid with the students at the top and the dean at the bottom. Знову ж таки, це перевернута піраміда, де на найвищому рівні знаходяться студенти, а керівництво вузу якраз знаходиться знизу. And that takes a paradigm shift, a change of thinking. І це вимагає зміни вашого розуміння. Потрібно перевернути цю піраміду. Okay. I hope that answers. Наступне питання, дякую, від Олександра Янишевського. В чому принципіальне отличие методології западного направлення Lean от методології японських учених і спеціалістів Kaizen? Okay, the question is about the principal difference between the Western approach to Lean and the Japanese and Eastern Kaizen approach. They both work. І те працює. Супер. Why not the Ukraine method? А чому не українське яке слово? Наступне питання від Вячеслава Павла. Майк, вопрос: как убедить собственников компании уважать и ценить людей, сотрудников? Yeah, the question is how to make an owner of the company to take care and to respect people, his personnel. You want to change the owner. Is that right? Is that right? No, I'm saying that's what they're asking. How you the question is how do you change them? Is that right? Change their attitude? No, yeah, to change the attitude of the owner. Yeah. You won't, so quit and go to another company. Дивіться, власника якщо ви не можете змінити власника, переконати, вам потрібно змінити компанію. You asked my question. That's my opinion, because if you're the owner of a company, you think you are right 99% of the time. Дивіться, це лише моя точка зору, тому що коли ви є власником компанії, то ви вважаєте, що в 99% ви праві. And I tell the worker, why should I change? You go get a different job. It's my company. І тому його позиція дуже зрозуміла. Чому я маю мінятися? Це моя компанія. If you don't like it here, go find another job. Якщо тобі не подобається, то пошукай іншу роботу. So that's going to be hard to change an owner's attitude or the way they do things. It can be done, but it's going to take a long time and a lot of work. І тому змінити точку зору власника, його підхід і його відношення – це дуже важко. Це можливо, але це вимагає багато роботи і багато часу. That's why people often hire me, because I come in and I turn that leader around. І це саме те, за що мені платять великі гроші, тому що я просто беру і змінюю їхню точку зору. But that takes a lot of experience to know how to do that. Але для цього треба весь той досвід, який в мене є. Okay. Next question. Наступне питання від Павла Лебеденця. Чи завжди потрібно слухати людей, що роблять пропозиції заради пропозицій, щоб показати видимість роботи? Інші сором'язливі співробітники споглядають і дивляться, що буде далі. Якщо ідеї не беруться до уваги, то чому інші мають пропонувати? Виникає замкнуте коло. Як це зруйнувати? Okay, Mike, we've got a tricky question. Do we always need to pay attention to the ideas of those who propose the ideas just for the sake of ideas, just to imitate the activity, bringing ideas, because the others are watching how you behave, and if you don't accept the ideas, they say that you do not listen to them. Okay. If somebody gives me an idea and if I don't understand it, I ask them to explain it a little bit better, or explain it a little bit differently. If they still can't do it, explain it to me differently so I understand. I tell them, do you need some help? I'll help you to try to understand it.
But again, I fall back on Einstein's quote. If they cannot explain the idea to me simply, then they don't know their idea well enough. I'll give you an example. Somebody comes to me and says, you know, Michael, we should run this machine at twice the speed. We could get twice the output. Okay, that sounds like a great idea. How are you going to do it? Мій підхід дуже простий. Будь-хто, хто підходить до мене з будь-якою ідеєю, я завжди його прошу пояснити мені цю ідею дуже просто. І знову ж таки повертається до вислову Ейнштейна про те, що вміння просто пояснювати вашу ідею. Візьмемо простий приклад. Хтось приходить до мене і каже, а чому б нам не запустити це обладнання вдвічі швидше? У нас буде вдвічі більше випуску. You know, some of you have been through my training, and when you went through my training, you heard me talk about fuzzy words. І ті з вас, хто був на моєму навчанні, ви знаєте про такі от дуже оманові речі, оманові слова. Somebody says we can get more production if we do this. Хтось каже, що ми могли б збільшити продуктивність, якщо ми зробимо це. How much is more? Але я завжди запитую, скільки це більше? Чуть-чуть or большой? Та трошки, більше, багато. Okay. So they need to do their homework. Я їх відправляю робити їхню домашню роботу. You tell me you want to run a machine twice as fast? What's the benefit? Якщо ви кажете, пропонуєте мені щось зробити по-іншому, вдвічі більше, я запитую, в чому вигода. Will it wear out the machinery faster? Та, як зробити це? Will it break more often? Які проблеми ми можемо отримати з цим? Чи буде у нас більше поломок? How are you going to prevent that machine from overworking if we run it twice as fast? Як ви будете відслідковувати, щоб не було перевантаження на це обладнання? And here's the good reason why you ask so many questions. І дуже хороша причина, чому ви задаєте так багато питань. If they do their homework, якщо вони добре підготувалися, and they can prove that they are right, і вони можуть довести це, why wouldn't you take their idea and implement it? То чому б і не впровадити таку ідею? This makes good sense. Це цілком логічно. They haven't done their homework, turn them around, tell them to go get their homework and bring it back. Але якщо вони не можуть це пояснити, якщо вони не можуть передбачити усі можливі наслідки, ви їх розвертаєте і кажете, іди підготуйся краще і приходь знову. Супер. Наступне питання від Натальи Бессмертной. Сталкивались ли вы с проблемой невозможности вовлечь рабочий персонал в процесс внедрения и реализации Lean на предприятиях? Okay, the question is, if you have ever experienced a problem that you could not get people involved in the Lean implementation. Have I experienced that? Is that the question? Yeah. Yes, I have. Звичайно, стикався. And primarily it was because the leader wanted me to come in and change everything, but he did not going to participate. Але насправді це в більшості випадків стається тоді, коли керівник хоче, щоб я прийшов і все поміняв, але при цьому сам не хоче приймати в цьому участь. Early in my career, I tried to do that and it failed. В свої молоді роки я так намагався так працювати, і в мене не дуже виходило. And now when somebody asks me to do that, if the leader is not going to participate and change himself or herself, I refuse the contract. I don't want to be involved. Все дуже просто. Я ставлю обов'язкову умову про те, що лідер приймає активну участь і буде активно працювати, і тільки в такому випадку я берусь за такий проект. Because the best way to see a Lean implementation fail is to not involve the top leader. That's the easiest way for it to fail. Тому що найкращий спосіб забороти будь-який Lean проект – це не залучати до нього керівників високого рівня. Any more questions or are we out of time? Ще питання, чи в нас вже час закінчиться? Ще є два питання в нас. No more questions. Кирил Константинов запитує, як відчути насолоду від життя, якщо постійно потрібно нести відповідальність за всі справи в компанії? Що робити зі стресом? Okay, the question is very complex one. Is how to get a good sense of life if you are always under stress and you always bear the responsibility. What to do about it? If I'm always under stress or always
always The other part. understand, because you always have to take the responsibility. Well, probably I'm probably You going to do- just, Yeah, you Go don't ahead. enjoy the life in that case. yeah, so I would just quit and do something different. Okay, якщо вам не приносить задоволення брати на себе відповідальність і бути лідером, то просто змініть роботу. If you're under a lot of stress, I recommend that you think about your health first and your family second, because if you're dead, your family won't be happy. So your health first and your family second. А якщо ви відчуваєте, що у вас постійний стрес і вам важко з цим справитись, я рекомендую вам звернути увагу в першу чергу на два наступних напрямки. Це ваше здоров'я і ваша сім'я. Тому що це те, що не вартує того, щоб стрес заважав вам жити. And your job is third. І третій Job is пункт – це third. ваша робота. So, Третій пріоритет. Дякуємо. Останнє питання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, Майк, вопрос от Юлии Марковской. Вона питає, як побороть ефект Дьомінга-Крюгера у менеджменті? Даннінга-Крюгера. Да. Вибачте, Даннінга-Крюгера. Okay, Mike, we've got a question, a very sophisticated one. How to overcome the Dunning-Kruger effect? When people who know less believe, Dunning-Kruger. When people who know have small knowledge, they believe that they know everything. and if you have that kind of employee, I usually ask them if they want to go to school. If they say no, then I fire them. Дуже просто. Я питаю, коли люди мало знають, я в них запитую, чи вони проходили навчання. Якщо вони не ходили в школу, то їх відправляю в школу. Ідіть учіться. Anybody who's not willing to learn, I don't want them as an employee. All my employees have to be willing to learn. And if they're not willing to learn, I don't want them as an employee. Усі мої працівники мають мати жагу до знань. Якщо вони не хочуть вчитися, то вони більше не мої працівники. Because I'm still learning. I'm 72 and I'm still learning every day. Подивіться, мені 78 років, я кожен день вчуся. А якщо це говорить підлеглий по відношенню до керівника? Я маю на увазі, що в нього там недостатньо знань і все таке. А у керівника недостатньо? Ну так. Yeah, як побороти цей ефект по відношенню до керівника? If that person, your boss, how to overcome it? That your Quit the boss job, is go get a different job, get a different job, go, leave. Змініть роботу. Змініть роботу і не мучте себе. If you believe in yourself, don't ever worry about quitting and getting another job. If you believe in yourself. Якщо ви в себе вірите, якщо ви в собі впевнені, не бійтеся міняти роботу. If you don't believe in yourself, then you got a bigger problem you need to work on first. Але якщо ви в собі не впевнені, то ви в великій проблемі, тому що в першу чергу вам потрібна робота. Дуже дякую, Майкле. І переходимо до завершального етапу. Okay, thank you very much. We are winding up, wrapping up. It's been my pleasure. It's been my pleasure to be here. Mike, you have to choose the best question, and you remember that we were talking about some presents from you. Yes. The best question. I think the best question was when somebody was asking me about the difference between the Western style and the Japanese style, and they did not understand that they both work, and it doesn't matter which style you use, just use something. I don't care if you use Western or Japanese or Ukrainian or Russian or Malaysian or use something. But I think that's a very bold question because people frequently think that there's a big difference between the two. Yes, but they both work. You just need to try something, okay? I would say that person should get something as a reward. And what we will do is that I will forward my electronic version of my book to Roman, and Roman will forward the book to the person who asked that question. So I think that's the best question I had.
Окей, знову ж таки, в сухому підсумку. Найкраще питання за цей ефір, з моєї точки зору, це було питання стосовно того, що який підхід кращий, західний лін чи східний кайдзен, і чи є в цьому якась різниця. Я поділяю точку зору, що, як я вже говорив, що обидва підходи працюють, але критично важливим є, що ви маєте і впроваджувати чи один, чи інший, чи будь-який інший, як ви його будете називати, але ви маєте обов'язково це робити. І тому я вважаю, що це був один з найкращих питань стосовно того, щоб ви не звертали увагу і не задумувалися про те, що краще, а просто почали впроваджувати це. І подарунком буде електронна версія книги від Майкла, яку ми надішлемо тій людині, яка задала це запитання. Чудово, це Олександр Янишевський. Я дуже дякую за вашу участь. Ольга, яка була присутня з самого початку, вона вже пішла у Гембу створювати цінність, тому також переказує своє перепрошення і бажаю успіху всім. Я ще раз дякую. Дякую, що долучилися. Thank you very much, Michael. Майкл, дуже дякуємо вам. І, друзі, хочу до вас ще раз звернутися і підсумувати 3 пункти. Турбуйтеся про команду, просіть про допомогу, не примушуйте людей робити те, чого не хочете робити самі. І дякуємо нашому міжнародному гостю, дякуємо безмежно Романе, що був з нами і запропонував таку можливість, і був перекладачем. Ми вас обіймаємо, ми дякуємо вам, гарних вам всім вихідних і запрошуємо вас приєднатися до нас в понеділок. Ми не зупиняємося, тому що ви нас надихаєте. Окей. Thank you. Thank you. Thank you. And at any time in the future, if you want to invite me back, I'll be happy to do it if I'm not working. So if you have any questions, feel free to ask and I'll be happy to come back. Thank you very much for the invitation. And to everybody, the sun will shine again. Ukraine will be great again. It will happen. It just takes your effort to get out there and do it. Thank you all very much. Супер. Дуже дякую всім учасникам. І останні слова. Пам'ятайте про те, що сонце знову зійде, Україна знову стане могутньою, але для цього потрібні зусилля кожного з нас і наша проактивна позиція. Дуже дякую. Большое спасибо. До свидания.